Друзі, всім привіт! Ви на каналі Музична тиранія Ганна Бейбі. Це канал, де ми оглядаємо кліпи в нашому шоу «Кліп очима Ганна Бейбі». Але ми насправді не блогери. Ми музиканти, ми гурт з Києва. І ми вже існуємо 5 років. І за цей час ми встигли випустити багато музики, котру можете послухати на всіх стрімінгових платформах. До речі, у нас вийшла нова пісня, котра називається «Квіти». Підтримуйте її, будь ласка, своїм прослуховуванням на Spotify, на нашому офіційному YouTube-каналі. За 5 років діяльності ми зняли багато кліпів і вирішили, що більше ми знімати кліпи не будемо, тому що це дорого і дуже затратно по часу. Тим не менш, ми вирішили створити наше власне шоу, де ми будемо розглядати кліпи інших виконавців, і можливо ми знайдемо той самий кліп, котрий зможе переконати нас, що кліпи знімати варто. Ну що, поїхали? Кліп очима Ганна Бейбі. Сьогодні в нашому випуску ми будемо з вами розглядати кліп від грецького представника Євробачення 2023, котрого звати Віктор Вернікос. Значить, Віктору всього 16 років. Він вважається наймолодшим представником Греції на Євробаченні за всю історію. В світі. Наймолодший представник Греції. В світі. Да. Але брови, як у... Як у мене. Як у достойного представника чоловічої раси. Не заздри. Та згодом. То всі прийдуть в коментарі, почнуть говорити, що ти ненавидиш цих греків, а греки допомагають Україні в війні. Хороші у Віктора брови, красиві, мені подобається. Він за своє недовге, проте цікаве життя, я впевнена, вже випустив достатньо багато синглів. Така у нього типова історія. Він там займався піаніно з дитинства, співав з дитинства, сам в якомусь там віці. Скількох років? Якщо йому зараз 16, то може 13? Може 8. Да, може 8. Він створив свою власну пісню сам. Вітя молодий. Так, ну що, давайте дивитися кліп Віктора. Поїхали. What they say? What they say? Що вони кажуть? Oh, what to say? Ooh. Oh. Пальми. Він басист. Я ставлю 10, я тупо десятку ставлю одразу. Він грає арпеджо. А що тебе арпеджо так вражило? Пацан бахає, співає на бас-гітарі, і нічого в кліпі більше нема. Подожди, це тільки початок, почекай. Окей. А прикинь, кліп 6 секунд відбувається, і все, це був кінець. Вода. Мені здається, це така підлога просто скляна. Ну, знаєш, типу, ламінат такий. Красивий голос. Бас красивий, просто. Ну, це для такого що? Все, перестав грати, бач? Піаніно додалося. А де піаніно? Не чую. А, таке якесь слабеньке пень. Ми кліп оцінюємо, якщо що. Так, так. Ні, ну ми оцінюємо кліп, але можемо казати все, що хоче. Такий вода, такий вода, да. Мої костюми його подобаються, насправді. Non, це, як я там? Non-ironical. Сніг. Що у нього за кросівки? Це не кросівки, це якісь у нього, типа, як бути. Багато шнурові такі. А-а-а. Прикольно. Ага. О, знову вода. Так, ну. А ти чуєте інтершум, чи мені здається? Не. Що таке інтершум? Ну що, типу, ми чуємо якийсь, типу, як грім, як капає дощ, чи мені здається? Не знаю, я в одному наушнику не можу казати. Я теж в одну. Не знаю. Щось грає. Музика грає. Цікаво, у нього вже поламався голос? Так. Да. У мене поламався в 13 років. Я думав, що у нього теж. Дуже багато дощ. О, що
Да. А це ще більше дощу стало, чи мені здалося? Ні, мені здається, що дощ приблизно однаково падає, просто різні... Нібито він знімається на різні лінзи. Та ні, на дні ті самі. Там, типа, аспект рейшо мінявся. Ого! Він, бачиш? Сліпкнот! О, господи. Що там було? Прапори. А прапори? Баофайра! Ох, ще димові шашки. Давай зупиніть дощ одразу. Просто, ну, кліп. Ага. Ох. Стас, скажи. Я свою оцінку поставив би реально в перші 10, в перші 3 секунди. Але ви змусили мене подивитись далі. А там з'явилася купа дедоліків, наприклад, піаніно. Але ми оцінюємо кліп, тому ми не враховуємо кліп. Цей недолік. Ну, пацана, прикольний одяг. Мені сподобався дощ. Мені не сподобалося, що в кінці кліпу, після того, як все обірвалося, дощ не отак от... Не перестав. Було б класно, якби так було. Типу, знаєш, типу тиша і... Просто дощ отак. Оце було б прикольно. Та кліп, насправді, дуже неморочний. Я йому поставлю... В смислі неморочний? Він, мабуть, під тим дощем сидів в годин... 12. Яка різниця? Ми дивилися так на те, що ми чого? Дивилися... Типу, на... Ти розумієш, типу... Ми дивилися на те, як він під дощем... Кадр статичний. 2 хвилини десь. Хто за лірикою слідкував? Я. Що там було? Там стільки було слів, капець. Тут дуже складна лірика. Да, якась дуже, така, вона, типу, вона... Вітіювата, типу. Ну, типу, така, знаєш, не англійська. Але прикол же ж не в ліриці, а в кліпі. Ну, але так, якщо приспів, якщо приспів тобі швиденько розказати... А, ну давай. То... Ну, ти знаєш, що вони говорять, загублені душі переймаються тим, щоб ніхто не втрачав свій шлях. Ті, хто були ранені, не можуть витримати, бачити інших в болі. І я є і потеряний, і я вже є і ось це поранений. І тому це занадто багато для мене, і тому я збережу... інших. Знаєш, я тільки що 16 років, максималізм. Я тільки що пробудив свою чуттєву частину, знаєш, типу, і намагався відчути це все. Я а багато... потім з'являється сліпкнот, коротше, і прапори. І димові шашки. Ну, все, шашки, все з'являється, все. Футбол, з'являється футбол, реально. А поки був реально ще м'яч, він б'є по м'ячу, знаєш. Під дощом кучу. Да-да, подкат, да-да-да. А, через себе, да. Блін, це був би ахірєний футбольний, короче, цей трек. Ну, тоді, якщо... Блін, це унікальний трек, він може бути футбольним, він може бути євробаченським. Він може бути на марші якомусь, на Дні Незалежності. На марші з факелами. На мітингу. Фаєра, під прокуратуру, під Діктова чума, Ваков чорт. Короче, я нашестую з факелами, які буде через тиждень, я пішов би під цей трек, реально. Куди? Нашествие з факелами. Ми ж в Києві живемо, тут кожен тиждень. До речі, щоб ти знав, от дуже прикольно, нашествие з факелами, коли, наприклад, ходили за Стерненко, то був трак з такими величезними колонками, звідки грало дуже важке електронне німецьке музло. І це серйозно? Було так... Так. О-о-о. Ти просто йдеш, ти нібито, знаєш, весь центр перекритий. Ти нібито сам техновікінг. Так, да, ти нібито постапокаліс. Йдеш з людьми, типу, кричиш «Бенедиктова чума! А, Ваков чорт!» І тупо такий електроніка важка грає. Той, хто підбирав ту музику... Бедеровські просто... біси! Вон і задягнув. Так, ну що? А як його називають? Сарненко? Стеценко. Стеценко. Так, ми про кліп взагалі. Та да, насправді треба трошечки про кліп. Тому що прийдуть греки коментувати, не зрозумі, хто такий Стеценко. Так, добре, ми в першу чергу заявляємо, що ми проти країни, взагалі, ми про країну взагалі нічого не кажемо, взагалі. От, взагалі. Я взагалі мрію поїхати в Грецію, в Каппадокію, потусити там, я дуже хочу. Приїду, мені дадуть пу**. Знаєш що, я ставлю 7 кліпів. Ого! За що? Блін, ні, я не ставлю 7. Я от сказав 7, у мене кисле обличчя стало. За що? Типу, я ставлю 4. Пустаться така чітка психосоматика. Ну, давайте. Я ставлю 4. Я ставлю 4 бали, бо кліп дійсно нескладний. Одна людина в кадрі, один оцей дощ, якийсь диван подратий. Ну, типу, не заморочив кліп. Коротше, сумна робота, не знаю, не складна, типу, нема за що ставити більше, чесне слово. Я дивився, і мені було дуже так собі.
Оце був би охеренний футбольний кліп. О, так, якщо б там удар був через це, я би, звісно, охренів. Але, можливо, типу, була б п'ятірочка замість чотири. А я собі вже склав таке враження в голові, тобі я ставлю 5. Коротше, як на мене, початок кліпу справді дуже багато обіцяючий. У нас тут хлопець такий самотній, сидить на дивані, класно одягнутий. І я вже ж бас в його гітарі і його голос. Бас в його гітарі. І все це разом створюють такий хорошу дуже заявку на цікавий кліп. Але все ламається. Але бас зникає. Все ламається, коли у нас, по-перше, хлопець в другій фазі одягнутий якось не дуже підходяще під першу фазу. А це один той самий пацан? Так, так, уявляєш. Але все ламається остаточно, коли починає йти сніг спочатку, а після снігу йде дощ. Я не розумію, чому після снігу йде дощ. Тобто, і потім дощ просто іде, іде і не зупиняється. Він іде і так, і так, і так, і так, і так. Боже, скільки можна цього дощу? І я не розумію, навіщо цей дощ, але потім він знову стає сухим. Я не розумію, навіщо він стає сухим, потім знаю, мокрим, а потім ось ці папери з'являються, а потім з'являється ось це він на барабанах, щоб що, щоб просто показати, що він вміє бити в ритм на барабанах, чи що. Знову дощ, дощ і фаєр у нас з'являється. Ну, типу, ну, а фаєр це завжди атрибут якоїсь свободи. Димова шашка, фаєр це трошки. Ага, димова шашка. Атрибут свободи, молодості, що в принципі тут працює супер. І десь у нас ще тут з'являються прапори. Да, сірі прапори. А, коротше, мені здається... на воді робить Янгола. Коротше, мені здається, що цей кліп задумували, його продумували, придумували, але потім почали знімати і, типу, не накопичили достатньо матеріалу. Та, ну, навпаки. І тому довелося... Дознімати прапори, і він просто прийшов ні, на наступний там день. Ні, там був якийсь конкретний сюжет з прапорами, була якась конкретна історія, де треба було з'являти ці прапори, ці барабани. А це він в кілті? Так, він в кілті чомусь. Та ні, це не кілт, це просто так здається, да, насправді. Ну, це... може, це шорти. Та, ну, я нашого шорти. Цей фаєр, ці прапори, все. Що, тобто... Димова шашка. Димова шашка. Тобто все думалось якось це все розкрити. Вони не можуть такі, типу, да, а давайте весь клібуш під дощем, а потім в кінці з прапорами і з димовою шашкою, щоб що. І мені здається, що просто потім вони його монтували з того, що у них було. В принципі, враховуючи, що учаснику 16 років, Віктору Вернікосу, то я впевнена, що у нього не так багато досвіду, як хотілося б. І тому ось вийшла така робота. От, не дуже хороше, скажу чесно. А ще в мене було весь час відчуття, що пісня не відповідає картинці. У пісні завжди йде якийсь рух, якийсь таке нагнітання, рух вперед, а те, що відбувається в кліпі, воно достатньо статичне, і його не вистачає для динаміки пісні. Тому, мабуть, що я цьому кліпу поставлю, ну, 5 балів, нехай буде. Нехай буде 5. Коротше, це відбулася екранізація Габріеля Гарсія Маркеса «100 лет одиночества». Да. 100 років самотності. Дощ йшов, блін, 70 років, знаєш. Та, ну, тим не менш. Нехай буде так. Пишіть, будь ласка, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, чи сподобався вам кліп, як вам взагалі картинка, кольори. Тут, до речі, дуже цікава така, та, бачите? Та ні, стандартна синематична картинка. Така, як раптом потник. Задимлено дуже сильно, знаєш, типу, задимили вже від душі. Можете типу подивитися наш кліп «Раптом потні», чудовий кліп, і підписатися на наш основний YouTube-канал «Ганна Бейбі». У нас через тиждень виходить новий лірик-відео, вийшла нова пісня. От, ну таке. Початок справді був хороший. І з іншого боку, ну він молодий хлопець, мені дуже подобається, що його не споплюжили, не зробили з нього незрозуміло кого. Але... Стару діву. Але все інше, звісно. Якби мені було 16, у мене був такий кліп, я б взагалі ходив би з прямою спиною, реально, і отак от шию піднімав вгору. Так, але у тебе тільки були галімі відео на твоєму телефоні, котрі ти монтував зі своїми шкалотонами. Так. Так, друзі, пишіть свої враження. Ставте вподобайку цьому випуску. Підписуйтесь на канал «Музична тиранія». З вами був кліп «Очима Ганна Бейбі», ми гурт «Ганна Бейбі». До нових зустрічей завтра в новому випуску. Ігор Левенець, Саня Тарас Грицюк, Анатолій Сушко, Тарас Чигирин, Віталій Гамрецький.